Фракція Радикальної партії голосуватиме за зміну меж Слов'янського району. Важлива проблема для об'єднання громад. Але я хотів би привернути увагу колег-депутатів до інших, не менш важливих проблем. Це вирішення проблем наших братів і сестер, вимушених переселенців, які втратили власний дім, роботу, свої пожитки і статки в результаті російської агресії на Донбасі. Майже 2 мільйони людей, українців, сьогодні без власного даху над головою. Команда Радикальної партії вимагає від уряду під час розгляду проєкту бюджету на 2018 рік передбачити мільярдні видатки на вирішення проблем із працевлаштуванням і в першу чергу із забезпеченням житлом вимушених переселенців. По всій країні сотні і тисячі колишніх дитячих садків, шкіл, лікарень треба за рахунок державного бюджету поставити батареї, поміняти вікна, двері, і щоб люди безплатно там жили. Тому що сьогодні вимушені переселенці, коли знімають житло і платять космічні гроші, вони не користуються ніякими пільгами по сплаті комунальних платежів. І платять і за зйом житла, і космічні комунальні платежі. Інша проблема, про яку хотів би сказати, транспортне сполучення з Маріуполем. Частина мого серця належить Маріуполю, адже разом із Дмитром Ліньком, Ігорем Мосійчуком, іншими героями ми доклали зусиль до звільнення Маріуполя від російських терористів. Маріуполь – це Україна. Треба зробити до Маріуполя нормальну дорогу. Вчора в мене була зустріч з прем'єр-міністром, де ми обговорювали питання, щоб Київ-Маріуполь-Львів новий поїзд ходив швидкісний. Реконструкція залізничного перегону Комишувата-Волноваха для того, щоб збільшити транспортне сполучення з Маріуполем, для того, щоб більше вивозити звідти продукції, щоб жителі Маріуполя мали більше роботи і більше зарплати. Дякую.